My name is Ira. Okay, right? It's formidable. Spanish. Who is Spanish? My name is... На перше заняття прийшла Юлія Мілорадова. Про проєкт жінка дізналася із соціальних мереж. Вирішила взяти участь. Я ніколи не вигравала в таких проєктах. Вирішила спробувати себе. Ну і рандомно потрапила. Поки що все подобається. Колектив, учитель – все чудово. Викладатиме англійську мову для особливих батьків Яна Костюкова. Жінка вдруге бере участь в цьому проєкті. Говорить, таким чином допомагає людям повірити в себе. Ми дамо їм можливість опанувати англійську мову на певному рівні. Це не, якби, не комплексно, тобто не самий найвищий рівень буде, але вони будуть мати якусь базу, і це дасть їм поштовх вивчати далі, може. А панувати якісь там, може, роботи, які більш високооплачувані, та взагалі допомагати своїм дітям, тому що пройшлий наш рік батьки дуже впевнено допомагали потім своїм дітям, і я вважаю, що це теж дуже класно. Вдруге, соціальний проєкт «Англійська для особливих батьків» реалізували представники благодійного фонду «Доброта та довіра». У рамках ініціативи батьки дітей з інвалідністю опановуватимуть англійську мову. Батьки повинні розвиватися, і я вважаю, що щаслива мати – щаслива дитина. Якщо вони будуть максимально розвиватись, отримувати знання, то вони будуть це все передавати своїм дітям. Всі різні, з різними знаннями, хтось взагалі без знань цієї мови. Я вважаю, це буде хороша команда. Весь час буду стежити за цим проєктом. Буду час від часу приходити і дивитися, як дівчатка займаються, чи відвідують вони уроки. У серпні на своїй сторінці у Фейсбук керівниця благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко оголосила конкурс на участь у проєкті «Англійська для особливих батьків». Участь взяло 82 людини. Переможців обирали рандомно. Їх 8. Батьки відвідуватимуть заняття 2 рази на тиждень по 1 годині. Курс триватиме з вересня по травень. По закінченню учасники складуть іспит та отримують сертифікати. Документ не професійний, але засвідчує початковий рівень знань. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.